Двійко білих ведмежат, що живуть у Мюнхенському зоопарку, нарешті отримали імена. Ноббі і Нела – саме так назвали цих малюків меценати, які підтримують зоопарк фінансово. Єдиною умовою було те, що імена ведмежат мали починатися на літеру «Н», адже за таким принципом називають усіх дитинчат, що народилися у зоопарку минулого року. Ноббі та Нела з'явилися на світ у грудні. Три тижні тому їх вперше показали відвідувачам. Ці двоє малюків стали першими білими ведмедями, що народилися у тутешньому зоопарку за останні 20 років.